Слава Богу, брати, сестри, всі, хто тут присутні, там на Юлані дивляться, от по домах. Ми привітствуємо вас іменем Господа, бажаємо благословіння. І я знаю, що Боже благословіння, воно печалі не приносить. Но воно обогащає нас, тому що Боже благословіння – це є особливо для народа Божого. Хоча Бог благословляє і тих, які і не знають Його. І Христос каже, сонце світить і на праведних, на злих і добрих. Бог посилає і дощ на злих і добрих. І так далі ми бачимо благословіння всі переживають. Особливо народ Божий, він переживає благословіння від Бога. Він має надію, що прийде час і наша зустріч буде на небесах з нашим Господом. Тому сьогодні як важно бути готовими зустріти нашого Господа і Ісуса Христа. Я сьогодні хотів би багато, на тему таку сказати, що може вона, може і не підходить на наше время, але я думаю, вона актуальна і насущна. Це закон царства о багатстві. Так вона називається, тому що ми живемо на землі, і Слово Господнє говорить в Матвія, коли ми читаємо Слово Господнє, от воно сказано так є. 6 глава, і 19, і 20 стишок. «Не собирайте себе сокровищ на землі, где моль и ржа истребляют, и где воры подкапывают и крадут. Но собирайте себе сокровище на небе, где ни моль, ни ржа не истребляет, и где воры не подкапывают и не крадут. Ибо где сокровище ваше, там будет и сердце ваше». И мы еще читаем Лука 16 глава, такие пару стишків там, такий вислов є, дуже він інтересний вислов. Тут сказано є за невірному правителі, де розточав, этот управитель розточав імення хазяїна свого. Але прийшов час, і цей хазяїн дав йому таке, дав йому, призвав його, каже, я чую від тебе, що то не так. Дай мені отчот за все от своє життя, що ти зробив, як ти все розтратив, що ти придбав. І ви знаєте, тут таке вийшло таке від нього. Він вже поняв, що йому вже прийшов конець його владіння цим, що володів він господаря свого, і він таке питання поставив. «Що мені робити?» Отаке, «Що мені робити?» А потім каже, знаю, що мені робити. От. І я знаю, що ми знаємо це місце. От. Що він зробив, як він записки писав для тих, які должники були для нього. І далі він говорить такі слова. Христос, це слова Христа. І я говорю вам, приобретайте собі друзів багатством неправедним, чтобы они, когда обнищаете, приняли вас в вечные обители. Дорогі брати і сестри, я, звісно, щоб трошечки так написав на листочку, щоб не бігати по Біблії, от. Але я хотів би трошечки поговорити нам і задати кожному із нас дещо, яке-то питання, щоб ми могли розсудити, щоб ми могли щось поняти із того слова, що говорить Господь для нас. І Він не дарма говорить для нас. Тому що все, що ми маємо, я хочу сказати, все, що ми маємо в житті нашому, воно називається невірним. Хоча ми скажемо, як то так? Маю здоров'я, роблю, заробляю гроші, мої гроші. От, дом построїв, це мій дом. Але коли вникнути вглубше, брати і сестри, то воно все є неправедне багатство.
Неправедне тому, що воно на землі не устоїть. Скільки б людина не збирала, і ми читаємо там в 72-му псалмі, каже, що їм кажеться, що думи їх вічні, що вони називають землі своїми і так далі, як будь-то би вони збираються вічно жити. Но Слово Господнє говорить, не так, не так, брати і сестри, не так. Тому що приходить время, і нам треба оставити і наше все, наше набутоє, наше все, що ми назбирали, чи золото, срібло, що ми маємо. Яке то багатство ми маємо, своїм дітям, може, дещо роздамо, але воно все остається на землі. І нічим людина не може нічим піти по ту сторону життя. Але Ісус говорить о богатстві царства з великої букви, о царства небесного, яке на небі є. І Господь говорить, щоб ми собирали сокровища на небі. Ну як можна собрати? Але є відповідь. Брати і сестри, те, що ми робимо в нашому житті, всякоє добро, все, що ми робимо, воно все записується в небі, в небесній канцелярії, або, можна сказати, там, на небесах, воно є все наше, що ми робили. І от що говорить Слово Господнє. Іаков говорить такі слова. Навіть ми ще візьмемо і Матвія, 25 голову, ви знаєте, що там сказано, є останні стихи. «Тогда скаже цар тим, котрі по правую сторону його, прийдіть, благословенні отця моєго, і наслідуйте землю, і наслідуйте царство, уготовано є вам от создання міра». Прийдіть, прийде час, де перед Господом соберуться много народи, ми читаємо, і одних оділить він по правою сторону, других по лівою, і скаже тим, котрі по правою сторону, прийдіть благословенні, тому що ви наслідуєте, вам уготовано це царство від создання міра. А вони скажуть, Господі, і далі ми читаємо, ібо я, каже, алкав, ви дали мені їсти, жаждав, напоїли мене, странником був, прийняли мене, нах був, оділи мене, болін, посетіли мене в темніці ви прийшли ко мені. А вони ж скажуть, Господи, на коли ж ми тебе бачили? Та ж ми ж тебе і в очі не бачили. Але Господь скаже тим, каже, зробивши ви малейшому із моїх, ви зробили мені. Брати і сестри, як важно збирати все те, що багатство, де не ржа, не моль, де вори не підкапують, не крадуть, отам ніхто вже не зможе що-то зробити. І нам це багатство якраз необхідно і треба. І ви знаєте, прилагати старання треба. Слово Господнє говорить, прилагає все старання. Покажіть. І ми, коли читаємо за добродетель, Іаков говорить за іспитання добрих діл, каже, що пользи, браття мої, якщо хто говорить, що он має віру, а діл не має. Може ли ця віра спасти його? Ібо як тіло без духу мертва, так і віра без діл мертвая. Брати і сестри, коли ми є християни, ми повинні в останнє время, особливо, щоб наш там на небі був, наше було заповнено тим, що Господь говорить, щоб ми збирали багатство на небесах. І недармо апостол Павел в своєму посланні говорить, помишляйте о горнім, а не о земному. Тому що воно все пройде, життя наше пройде, і ми проходимо, і ми не свої, і не те багатство, яке ми маємо, воно є не наше, каже, викуплене дорогою ціною, прославляйте Господа. А те, що ми надбали, воно останеться. І я би хотів сказати, хай Господь поможе всім нам, брати і сестри, хто слухає, хто-то по домах, хто-то, може, перший раз слухає нас, щоб ми собирали себе сокровища на небесах. Щоб ми собирали сокровища на небесах, брати і сестри. То, що ми є спасені, слава Богу. Але коли наша віра, і ми кажемо, що ми віримо в Бога, ми прийняли, то наша віра повинна показуватися на ділах.
І апостол Іаков говорить, каже, іспитання добрих діл, каже, що пользи, браття, коли ми говоримо, я віру, я люблю, я то, я сьо, я роблю, але якщо я не роблю вірою, не показую діл своїх, що пользі з того? Там, наприклад, наводить і за Раав, блудницю апостолу Яков, і за Авраама. Не ділами лі оправдався Авраам? Так, Слово Боже каже, брати і сестри. Оправдався ділами. І це вмінилося йому в праведність, брати і сестри. Тому сьогодні хай Бог поможе нам, щоб ми могли дійсно в нашій вірі показати і добрі діла. Ви знаєте, мені колись згадується таке, такий розказ, я читав його, що один прийшов, щоб перевести на другий берег одного чоловіка, якраз через річку. От. І коли він сів в човен і дивиться, на одному віслі написано «діла», а на другому написано «віра». Ну і він його питає, що це таке? А от, каже, я тобі зараз покажу, що таке. І коли він почав, від'їхав, відплив трошки на глубже, далі, і от, каже, дивися, от віра тобі. І він, коли почав тею вірою одним віслом робити, і круг почав робити, на місці стоїть. А от, дивися, каже, діла. От. Ділами, коли він почав другим віслом, в другу сторону почав човен крутитися, і каже, от бач. А от, дивися, каже, разом взяв двоє весел і каже, отак, дивись, бачиш? І пішов, і пішла лодка прямо. Брати і сестри, так само подобно наше життя. Якщо ми є віруючі християни, ми повинні це показати на ділі. На ділі показати. І коли в нас є віра і діла, то ми точно прийдемо у це благословенне місце, де написано є, і там буде для нас сокровище, яке Господь приготовив для нас. Апостол Петро говорив в другому посланні, дуже інтересне місце, але там сказано такі слова. То ви прилагає все старання. Ми бачимо, що треба прилагати старання. Без старання нема нічого, брати і сестри. От щось недобре зробити, і старання не треба приложити. Що то, яке то слово вилити, та йди старання, думаєш, а звідки воно вийшло, ілі що то. Але заставити себе добре робити, то ще треба і заставляти себе. Ви знаєте, і тому апостол Павел, понімаючи християн, і він пише оці послання, і я прочитаю, де написано є апостол Петро в другому посланні, з першої глави, там хороше місце таке для нас є. От, так як некоторі кажуть, що це є лісниця Петра. Ну, це є лісниця Божа, брати і сестри. Як от божественної сили, третій стішок, як от божественної сили, його даровано нам все потрібне для житті і благочестя, через познання призвавшого нас славою і благостю, которими даровано нам велике і драгоценне обітування, дабы вы через них соделались причастниками божества, удалившись от господства еще в мире растления похотю. Вот что нам предлагает Слово Господне. Дух Святий предлагает для нас, чтобы ми как раз маємо оці драгоценности, оцю благодать Божу, силу Божу, яка дарована для нас, для жизни, благочестия, познання призвавшого нас. Дорогі брати і сестри, і тут говорить, що ми повинні удалитися від господствуючого, що в мірі розслідування похотю. То ви прилагає к сьому все старання. Брати і сестри, наскільки нам потрібно і мені, і всім нам прилагати старання, навіть щоб і кожен день, брати і сестри, читати Боже Писання. Ви знаєте, і тут треба прилагати старання, і в молитвах треба прилагати старання. Кругом треба прилагати старання. Але тут один показник, перший, який апостол Петро пише до християн розсіяних, каже, то ви прилагає всьому старання, покажіть в вірі вашій добродетель. Ми бачимо, що добродетель у Бога дуже цениться. І коли ми читаємо в псалмах,
де є написано, Слово Господнє говорить, що каже, блажен чоловік, хто помішляє о бідному, бо в день бідствия ізбавить його Господь. І так далі, ми можемо багато містом знайти і Слово Господнього. І каже, то ви прилагає все старання, покажіть віри добродетель. Брати і сестри, наскільки вона необхідна, добродетель, щоб ми могли робити добро людям, а найпаче по вірі, так говорить Слово Боже. І тому, наскільки важливо, щоб ми вірою нашою могли показати, от віри нашій, то ви, прилагаючи старання, показали віри нашій добродетель. І перечисляє що? І все перечисляє те, що необхідно для нас. І в добродетель розсудительність, в розсудительності воздержання, воздержання терпіння, в терпінні благочестя, благочестя братолюбія, в братолюбії любов. І далі каже, якщо це воно у вас є, якщо воно в нас є, брати і сестри, оте перше качество, добродетель, да і остальні, оці качества, то ми є блаженими, і тут говорить посьому, і апостол Петро ще поуширяє, каже, посьому, браття, боліє і боліє старайтесь зробити твердим ваше звання і ізбрання, так поступає, ніколи не приткнетесь, слава Богу. От ми маємо таке Слово Боже. І як добре, коли ми по тому Слову поступаємо, як по компасу. І якщо ми не будемо звертати ні вліво, ні вправо, а будемо йти по тому компасу, Слово Боже, то ми точно будемо в небі з нашим Господом і Ісусом Христом. Ми точно там на небі зустрінемося з Ним. Ібо так откроється вам свободний вход в вічне царство. Вічне царство Господа нашого і Ісуса Христа. Брати і сестри, звісно, время вже приходить, ми зараз будемо молитися. От я би ще хотів, звісно, і стихотворення розказати, але може то вже і буде забагато, от, на 10 минут. Але хай Господь поможе нам, щоб ми надіялися на нашого Господа і Ісуса Христа. Написано є, що надіявшися на багатство упадет, а праведники, як ліст, будуть зеленіти. О, як би хотілося бути мені на цьому місці праведником. Як би, я думаю, і ви всі, і молодь, хто є тут присутній, хто слухає нас, щоб ми були праведниками, і щоб ми зеленили, як той ліст, як в першому псалмі сказано. І далі ми читаємо, хто любить серебро, тот не насітиться. І хто любить багатство, тому нет пользы від нього. І далі ми багато можемо знайти містові Слова Божого, де Господь нас предупреждає. І щоб ми в вірі, брати і сестри, показали якраз добродетель. Добродетель. І та ступенька, вона не кінчається. І навіть цими сіма, які апостол Петро напомнив, Слово Боже говорить, навіть ви знаєте, такі слова в 12 главі Луки, 15 по 21 стишок, там сказано є за безрозсудного, можна сказати, богача, який назбирав багато і родила внива. І він сам собі отак подумав, що мені робити? От не подумав, да, трошки. Да, і для себе треба, але є і бідні, треба і бідним, сиротам дати, і вдовам треба дати. Ні, він так не подумав. А він сказав, знаю, що я зроблю, о, я знаю. І оте я, на те я йому прийшла відповідь. І Господь сказав, безумний, всію ночі заберуть душу, сію, кому ти все те оставиш? От, як важно багатіти у нашого Господа, прилагати старання, віри нашій показати добродетель, щоб дійсно це воно було для користь нашого життя і для Господньої слави. Ми читаємо і 1 Тимофія, 6 глава, 6 по 11 стишок. Великое приобретение быть благочестивым и довольным, ибо мы ничего не принесли в мир. Явно, что ничего не можем и вынести из него. Имея пропитание и одежду, будем довольны тем. А желающим обогащаться впадают искушения и в сеть, и во многие безрассудные вредные похоти, которые погружают людей и в бедствия, и в пагубу. Ибо корень всех
зол есть сребролюбие, которым, предавшись, некоторые уклонились от веры и сами себя подвергли многим скорбям. Ты же, человек Божий, убегай сего, преуспевай в правде, благочестии, в вере, в любви, терпении и кротости. Я не буду все читать, и 19-й стишок ще прочитаю. Собирая себе сокровище доброе, основание для будущего, чтобы достигнуть вечной жизни. О, Тимофей, храни преданное тебе. Брати и сестри, я уже буду заканчивать. Хай Бог поможе нам, чтобы мы действительно могли быть отцами, добрыми людьми и теми добрыми управляющими. Коли Бог тобі, мені дав здоров'я, коли Бог дав богатство, що то ще дав, ми будемо воздавати славу Богу. І тому хай Бог поможе нам, щоб нам дійсно, ви знаєте, не огорчатися на Господа. Ми читаємо богатий юноша, який прийшов до Ісуса і всі заповіді зробив. Ну, кажеться, віруючий, якби так одаже і серед віруючих, то врат ли би декого й знайшов такого, як оцей юноша. Але ми читаємо, коли Господь йому конкретно задав, от каже, добре, каже, а Марка там написано, і полюбив цього юношу. Але коли він сказав, іди і продай, і слідуй за мною, то ми читаємо, що він огорчився, пішов огорчений, і ми не читаємо, що більше він ходив за Ісусом, і де зустрічався, чоловік потирав то, те, чим, може, він і, може, ну, як сказати, Слово Боже говорить, що він потирав спасіння. Все зробив, хотів по закону, а тут і одне. Іди, слідуй за мною. І ми бачимо, він не послідував за Ісусом Христом. Брати і сестри, нам треба слідувати за Господом. Треба триматися, держатися в вічної житті, преуспівати в правді, благочестії, віри, любві, терпінні, кротості. І якщо в нас оці качества будуть, якщо ми будемо дійсно перебувати в Слові Господньому, тоді плоди наші будуть созрівати. І ми тоді будемо блаженними в нашому житті. І коли прийде Господь, або ми перейдемо до Нього туди, Він скаже, війди благословений. О, я тебе таким бачив, ти мені те зробив, ти мене посвятив, ти мене одів, ти мене ще що тут накормив, напоїв мене, війди в царство Отця мого возлюбленого, який приготовлено тобі от создання міра, брати і сестри. Тому сьогодні, звісно, хай Бог благословить нас, ми зараз будемо молитися, помолимося нашому Господу. Амінь.